Вітаю вас! В ефірі телеканалу НТК програма «Формула здоров'я». Що може бути банальніше за кашель? Зі схемою прохолов, прокашляв, випив мікстуру, побіг далі ми стикаємось із самого дитинства. Однак не варто недооцінювати цей симптом, адже він не такий простий, як здається. І не завжди пов'язаний тільки із першінням в горлі. Причинами кашлю можуть бути інфекції, а також різноманітні недуги серцево-судинної системи. Докладніше про види кашлю і про те, що з ним робити в різних випадках, в нашій сьогоднішній програмі. Кашель як симптом захворювання. Кашель ми не лікуємо як симптом захворювання, а лікуємо його при різних хворобливих станах. І що таке кашель? Це є захисний механізм організму, який виникає в результаті подразнення слизових оболонок дихальних шляхів при попаданні різних інородних тіл, часточок, слизу патологічного. І він складається із короткого вдоху, і замикання голосових зв'язок, і більш глибокого видиху. І при тому виштовхується слизь із верхніх дихальних шляхів. Кашель, як може бути саме найпростіше, зустрічатися при самих найпростіших станах, при гострому респіраторному, вірусних захворюваннях, так і при більш серйозних захворюваннях. Значить, в 2015 році Міністерство охорони здоров'я видало наказ, який називається «Кашель у дорослих». Це клінічний уніфікований протокол, який є допомога нам, лікарям, як себе поводити при виявленні причин цього кашлю, скажімо так. Що спільного між бронхітом, астмою, алергією, туберкульозом, кашлюком і звичайною застудою? Звичайно ж, кашель. Це спільний знаменник для абсолютно не схожих захворювань, що мають різне походження. Та й кашель буває різний, не тільки сухий та мокрий, він має інші характеристики у вигляді тривалості, наслідків та стану людини під час кашлю і після. І кашель поділяється в залежності від того, чи виділяється харкотиння у людини, чи не виділяється на сухий і вологий. Сухий кашель більш характерний при таких гострих респіраторних, при тромбоемболії легеневої артерії, починається з ним пневмонія, ну і інші стани. А вологий кашель характерний при більш хронічних таких захворюваннях, серйозних, хронічне обструктивне захворювання, бронхіальна астма, пневмонія, другий розвиток захворювання, в розвитку бронхоектатична хвороба. Це є вологий кашель. По тривалості кашель поділяється на гострий і хронічний. Гострий триває до 3 тижнів, а хронічний – 2 місяці. Не буду повторюватися при гострому, коли виникає при хронічному кашлі, вже негайно треба звернутися до лікаря і вияснити причину цього захворювання. Лікар огляне, вислухає, коли виник, що при огляді побачить щось підозріле і призначить додаткові методи обстеження, і тоді можна буде лікувати. Найголовніше при появі затяжного кашлю – це вчасно проконсультуватись з лікарем, так як тільки він може правильно визначити характер кашлю, встановити його причини та призначити додаткові дослідження, які допоможуть встановити правильний діагноз та виписати правильну схему лікування. Поговоримо про те, коли хворим необхідно негайно звернутися до лікаря, при появі яких симптомів. Це при появі крові у мокротинні, при різких болях, які наростають у грудній клітці, при високій температурі, яка не збивається, при появі різкої задишки, яка наростає, і приступи задухи, хрипи в грудях. Це необхідно звернутися до лікаря негайно. Зараз осінньо-зимовий період часу, немає такої людини, яка б не кашляла. І дуже часто займаються самолікуванням, тому необхідно звернутися до лікаря. Найпоширеніша скарга в кабінеті терапевта не тільки у дітей, а й в дорослих – це скарга на кашель. Для єдиновірного саме для вас лікування потрібно для початку з'ясувати причину.
тому що кашель – це всього лише симптом, супутня захисна реакція організму з досить складним механізмом. Кашель покликаний очистити дихальні шляхи від незвичних для природньої мікрофлори органів дихання елементів. Це і є реакція на пил або сторонні предмети. Зазвичай кашель з'являється при подразненні нервових закінчень, яких безліч по всьому організму людини. І мова йде не тільки про слизові оболонки дихальних шляхів, але й про внутрішні органи – серце, шлунок, стравохід, навіть слухові проходи і деякі ділянки головного мозку. Тому поява кашлю не завжди сигналізує про захворювання дихальних шляхів. При яких захворюваннях найчастіше зустрічається кашель? Кашель зустрічається при захворюваннях верхніх дихальних шляхів. Це синусіти, рініти, захворювання навколо носових пазух, гайморіти. Це називається так званий синдром затікання, носоглоточного затікання. Це коли слизь стікає по задній стінці глотки, опускається у верхні дихальні шляхи, відбувається подразнення і кашльовий рефлекс відбувається. Такі люди тривало кашляють, необхідно лікувати причину, ці рініти. І можна виявити, як ми можемо виявити, що причина цього кашля є. Це гнусавість така, у ніс говорять. Вони самі говорять, що їм відчуття такого інородного тіла, стікання по глотці. І посилюється кашель при нахилянні туловища і в горизонтальному положенні. Слідуючи таке захворювання серйозне, яке викликає, в якому буває кашель, це є бронхіальна астма. Бронхіальна астма це є хронічне запальне алергійне захворювання легень, яке характеризується бронхоспазмом, свистом в грудях, задишкою і приступами задухи. Такі хворі найчастіше кашель турбує в нічний час. І кашель викликають різні алергени, чи домашній пил, чи домашні тварини, запахи різні, навіть цвіт рослин. Таке. І в анамнезі таких захворювань, тобто в історії захворювання можна вияснити, що в дитинстві хворіли екземою. І мають так само спадковий характер. Ці захворювання передаються по спадковості, схильність до цих захворювань. Слідуючи таке більш серйозне захворювання, це є хронічне обструктивне захворювання, це є хронічне запальне захворювання бронхів і легень. Відбуваються зміни як у бронхах, так і в легеневій тканині. В бронхах це є незворотня обструкція, відбувається ремоделяція бронхів, вони потовщуються, викручуються. І це так званий хронічний бронхіт, то є два види – хронічний бронхіт і емфізема, патогенез цього захворювання. Емфізематозний тип відбувається зміни в альвеолах, руйнування міжальвеолярних перегородок, і значить, альвеоли лопають і утворюються такі були у легенях. І за рахунок цього зменшується об'єм площі альвеол і зменшується оксигенація організму, насичення крові киснем. Такі хворі найчастіше хворіють курці, які працюють у шкідливих умовах праці, працювали у минулому. Зранку людина прокидається з повним ковтком харкотиння і задишка. І характерний ціаноз слизових, приступи задухи можуть бути, швидка втома, слабість. Також кашель зустрічається при пневмоніях. Пневмонія – це є гострі інфекційні захворювання, яке характеризується запальною інфільтрацією в альвеолах, в легенях. Так само порушується оксигенація крові, і хворі будуть задихатися. Це гостре захворювання, яке характеризується високою температурою, лихоманкою, задишкою, болю в грудній клітці, кровохаркання може бути, ржаве харкотиння, швидка втома,
слабість. Так само це захворювання, як може бути легкий перебіг, так і важкий перебіг. Дуже ми боїмося і дуже так звані вірусні пневмонії, таке стрімкий перебіг, блискавичний перебіг цих пневмоній, які були у 2009 році. H1N1 вірус свинячого грипу дуже наробив нам багато біди. Що має насторожити при грипі? Наприклад, коли температура не збивається довго, 5-й день висока температура, поява задишки, поява у мокротинні домішків крові, наростає задишка. І може бути падіння артеріального тиску, сплутаність свідомості. Кашель також зустрічається при захворюваннях шлунково-кишкового тракту, так званий гастроезофагально-рефлюксний синдром, при якому відбувається закидання шлункового соку, який є агресивний, містить соляну кислоту і ферменти у дихальні шляхи навіть до бронхів. І виникає кашель. Як розпізнати такий стан? Це, крім цього, треба розпитати хворого, можливо, його печія турбує, голодні болі. І необхідно призначити деякі обстеження. І ми часом призначаємо так зване лікування екс-ювантімус, щоб визначаємо це лікування. Якщо допомагає, значить це правильний діагноз. При такому захворюванні назначають там секретознижуючі і на гастрит лікування. Причиною кашлю може бути серцева недостатність, через яку в легенях утворюється застій крові і в результаті виникають серцева астма і кашель, який посилюється в горизонтальному положенні. Якщо через сильний кашель ночами ви можете спати тільки на високих подушках, зверніться до кардіолога і зробіть УЗД серця. Кашель зустрічається при захворюваннях серцево-судинної системи, при серцевій недостатності, гострій і хронічній, при мітральному стенозі, коли відбувається застій крові у малому колі кровообігу, перенасичення крові, тоді людина починає кашляти. Серцевий кашель характеризується тим, що він виникає вночі, без харкотиння, може бути прожилки крові. Такий хворий, при зовнішньому вигляді хворого спеціаліст може розпізнати, що це є серцевий хворий, ціаноз слизових, набряк нижніх кінцівок, задишка, спокою. Лікування таких хворих призначить кардіолог, необхідно відправити до кардіолога. Кашель зустрічається ще при бронхоектатичній хворобі. Це кашель характерний тим, що повним ротом харкотиння може бути гнійне. При абсцесі легень також кашель із зловонним запахом харкотиння, коли прориває у бронх, прориває абсцес у бронх і виділяється багато мокротиння. Часом ми лікуємо, бувають такі випадки, ми лікуємо пневмонію, призначаємо антибіотики, через 2 тижні робимо контроль рентгенографії, а інфільтрація не зникла, залишається на тому самому рівні. В такому випадку ми підозрюємо або туберкульоз, або онкозахворювання. І тоді необхідно відправити хворого на більш таке спеціальне дослідження. Це комп'ютерна томографія з контрастуванням, яке проводиться і в нас в Коломиї є, і в обласний центр. Також при підозрінні на онкозахворювання легень, при пухлинах легень, хворі можуть скаржитися, що на втрату ваги, на швидку втому, біль у ікроножних м'язах, швидка втома, похудання, кровохаркання може бути. Кашель ще зустрічається при туберкульозі. Такий хронічний кашель. Значить, на що може це ми определяємо при рентгенографіях дуже часто. І можемо виявити у таких хворих нічну пітливість, швидку втому,
кашель і розпитуємо їх, чи хтось не хворіє в родині, сусіди. Для додаткового обстеження робимо мікроскопію харкотиння. Виявляємо палички кислотостійкі палички або палички Коха. Дуже часто це нам вдається. Кашель дають глисні інвазії. Це, наприклад, аскаридоз, парагоменіоз і лямблії навіть можуть викликати. Вони розвиваються, розмножуються у кишечнику, але виділяють дуже багато личинок. Личинки попадають у кров'яне русло і мігрують через легені. І тоді відбувається подразнення і кашель. В такому разі необхідно додаткові обстеження. Кал на яйцеглист, можна кров здати на антитіла. І призначаємо специфічне лікування протиглисне. Запорукою успішного лікування є правильний і своєчасний діагноз. Для якісної діагностики кашлю іноді буває недостатньо послухати пацієнта і охарактеризувати кашель. Які ми використовуємо обстеження для діагностики причини кашлю? На першому місці це є рентгенографія органів грудної клітки. Ми вдало дуже діагностуємо туберкульоз, пухлини, пневмонії при рентген-обстеженні. Це самий доступний і такий ефективний метод дослідження, який знаходиться в нашій поліклініці на першому і на п'ятому поверсі. Є рентген-апарати нові. Ми, як зробили перші рентгенівські знімки, дуже були здивовані, бо не порівняти з тими, які були в нашій тій поліклініці, кожну судинку, бронх видно. І, значить, це є один із таких основних методів дослідження. Другий – це спірографія. Спірографія – це є функціональний метод дослідження зовнішнього дихання, при якому ми визначаємо функцію дихання, насиченість крові киснем і як справляються наші легені із своєю основною функцією. Це є золотий стандарт в діагностиці хронічного обструктивного захворювання і бронхіальної астми. Також при спірографії ми робимо ще тест на бронхообструкцію, на зворотність бронхообструкції. Проводимо спочатку звичайне дослідження, потім даємо вдихнути 2 вдохи бронходилататора і через 15-20 хвилин робимо повторне дослідження. Це є так званий тест на зворотність, що допомагає нам в диференціальній діагностиці бронхіальної астми і хронічного обструктивного захворювання. Якщо є зворотній тест, покращується функція дихання, це є бронхіальна астма. Якщо на 20% не покращується, а там 5-10%, це можемо говорити за хронічне обструктивне захворювання легень. Також у діагностиці ми використовуємо такі, як мікроскопічне дослідження мокротиння. Ми при звичайному аналізі харкотиння, коли робимо, определяємо, які мікроорганізми, бактерії поселилися в тому мокротинні є. Чи стрептококи, чи стафілококи, чи гриби. І, відповідно, призначаємо лікування. Також робимо аналіз харкотиння на БК, на кислотостійку паличку. І звичайні методи дослідження, лабораторні, загальний аналіз крові, сечі, цукор крові. Робимо біохімічні дослідження крові, також УЗД внутрішніх органів дослідження, електрокардіограма серця. Сподіваємось, зрозуміло, що лікувати в першу чергу потрібно не сам кашель, а першопричину. Тому після остаточного діагнозу лікарі застосовують в якості лікування протиалергічні, антибактеріальні, протизапальні препарати. Заняття самолікуванням, наприклад, невиправдане прийняття курсу антибіотиків, тільки нашкодить вам і може погіршити стан, призвівши за собою додаткові проблеми із здоров'ям. Лікування кашлю не як симптому, а як захворювання.
Часом в аптеці зустрічаєш таку ситуацію, коли людина приходить і каже, дайте мені щось від кашлю. Це дуже така розповсюджена ситуація, але дуже неправильна. Захворювання необхідно лікувати згідно рекомендацій лікаря. Тоді ми маємо успіх захворювання. Це є зміна звичок і способу життя, відмова від куріння, загартовування, дихальна гімнастика, режим харчування, наприклад, обмеження контакту з алергенами, якщо це викликає кашель, зволоження повітря у кімнаті. І дуже важливим в лікуванні кашлю і взагалі захворювань верхніх дихальних шляхів і дихальних шляхів – це є інгаляційна терапія. На даний час дуже актуальна є небулайзерна терапія. Це просто наше спасіння, особливо в лікуванні дітей, вагітних, яким ми не можемо призначити антибіотики. І що таке небулайзерна терапія? Це є такий інгалятор-небулайзер. І фармацевтичні фірми випускають небулайзер, небули, в яких містяться ліки різні, і антибіотики, і бронхолітики, і просто звичайний фізрозчин, часом треба подихати, щоб розвести ту інфекцію, і антисептики. І особливо нам характерні бронхолітики. Дуже допомагають. Це є на першому місці в лікуванні хронічних обструктивних захворювань і бронхіальної астми. Слідуюче лікування, що стосовно це відхаркувальні засоби. Це є ціле мистецтво призначення відхаркуючих середників. Є такі відхаркуючі середники, які стимулюють виділення харкотиння, другі є, які розріджують то харкотиння, і треті, які кінетики, які сприяють відходженню цього. Часом бувають такі стани, коли не треба призначати цих, особливо дітям до 3 років, нашим хронічним обструктивним хворим, яких є покручені бронхи, яких є достаток харкотиння, і коли ми їм даємо це відхаркуючи, воно збільшується об'єм, і людина задихається. А ще, якщо пішли і взяли кодеїн, протикашльові середники, глауцини, які зупиняють той кашель, тоді можна втопитися в тому харкотинні. І тому таке призначення повинен зробити спеціаліст. Важливо пам'ятати, що тільки комплексне лікування причин кашлю допоможе позбутись цього неприємного симптому. Тому якщо у вашому житті присутній кашель більше 2 тижнів, найкраще пройти обстеження у фахівців. Я ж бажаю вам бути завжди здоровими. При перших ознаках будь-якого захворювання звертайтесь до фахівця, не займайтесь самолікуванням. Побачимось на телеканалі НТК. Не хворійте!